проходив особистий чемпіонат серед спортсменів 2002 року народження та молодших, це юнаки та дівчата, з кульової стрільби. На цих змаганнях відзначились хмельничанки Маргарита Тарканій і Крістіна Гілевич. Маргарита стала чемпіонкою у праві ГП-11А. Це всього 40 залікових пострілів, 20 пострілів повільний біг, коли на постріл дається 5 секунд, і 20 пострілів швидкий біг,